Дитячі майданчики розсварили міських депутатів. Частина обранців ратує за знесення так званих незаконних, ті, мовляв, не мають дозволів та потребують демонтажу. Решта ж бунтує, майданчики потрібні дітворі. Юлія Лавришин продовжить. Дитячий майданчик на Котовського. Конструкції тут застаріли, а від деяких і зовсім нічого не залишилось. За встановлення нових елементів взявся підприємець Андрій Ільєв. Хоч депутатом не став, та майданчик по собі вирішив залишити. Я обіцяв людям, обіцяв мешканцям цього двору зробити цей дитячий майданчик. Карусель, турнік, він повністю все зламано. Це треба демонтувати і його убирати, бо воно це металобрухт. Все. Ми встановлюємо зовсім нові качелі, гойдалки, три тренажера встановлюємо. Тобто тут буде нормальна дитяча і повноцінна дитяча майданчик. Гойдалку встановили, готують місце під тренажери. Ну, ще не повісили качелі, сказали, що навіть для пенсіонерів зроблять якісь спортивні мероприятия там какие-то будут. Ну, тобто майданчик потребує розвитку? А як же, обов'язково, три дома, звісно, потребує. Обов'язково потребує. Я хочу нові качельки. Майданчик ще не відкрили, а деякі міські обранці вже нарікають його незаконним. Вимагають перевірити документи та в разі порушень демонтувати цю дитячу радість. Тут сумнів відносно отримання дозволів. Для цього повинна бути обов'язкова проєктна документація, вона повинна бути погоджена, тобто отриманий дозвіл на розміщення дитячих майданчиків. Андрій Ільєв не проти задокументувати конструкцію в СУБі та каже, робив усе відповідно до єдиного в місті стандарту. А якщо кожен майданчик через паперову тяганину називати незаконним, то черкаси можуть і зовсім залишитися без місць відпочинку для дітей. Поставити крапку в історії найближчим часом має профільний департамент та міські депутати. Юлія Лавришин, Тимофій Ярмоленко та Василь Саєнко. Віка новини.